Привіт всім! Сьогодні таке відео буде. Ось підходить тепла пора така, прям жара. Передають на наступному тижні плюс 31. Дождями нас погода не радує, не балує. Так ось підключив я полив на часничок на однозубочку, щоб більша була однозубка. Підключив такий ось насосик, педроло. А в нього вже проходився сальник. Почало підсасувати повітря або ж тиск теряти. Я підключив, тільки тиск дав. Ось тут знизу є у нього злив, так щоб двигун не замочити, і погнало воду. Він вже в нас відпрацював більше 5 років. Так, 5 років відпрацював, йшов, там новий встановили, а я цей на полив встановив і протекло. Так ось розібрав я, повністю розбор показувати не буду, так як там немає нічого такого важливого, просто розповім. Відкрутили ось ці 4 винта. Вони під шестигранник, звичайний там 6, здається. Зняли. Сидить воно не дуже міцно. Зараз малий вже десь. Так, ось на отакій резиночці. Тут оце ущільнення повинно бути гарне. Ось так резиночка ця повинна стояти. Потім відкрутили гайку. Таку ось. Відкрутили, і у нас отут крильчатка стоїть. Нагнітає нам воду. Ось цю крильчатку нам, щоб до сальника добратися, треба було якось зняти. Я подивився, там люди випалюють, все щось роблять. Я її розбив просто. І ось надрізав одну сторону болгаркою. І вона від того, що нагрілася, відійшла, відстрелила і просто знялася. Нічого важкого. Ось така втулочка мідна. І ми гадали, коли брали, він не дуже дорогий був. Як я на ринку вже у нас в Кропивницькому запитав, вони кажуть, навіть якщо у вас і китайський цей же педроло, то він набагато якісніший, ніж звичайний Китай, підробка якась. І запчастини на нього так просто не знайдеш. Потім я зателефонував в сервіс, і вони сказали, ось ця втулочка на крильчатки, тут іде конусом. Видно? Конус. Від меншого до більшого діаметра. І ось ця ось втулочка, вона в китайських, вони не заморачуються, конусом не нарізають, вони роблять звичайну на 12 ровну цю проточку і підшпоночку. От на 12 підшпонку це повністю Китай. Крильчатку довелось замовити, нову зараз покажу. І ось цей сальничок. Він ось такий зборний, підпружинений. Пружинка даве вниз. І отут ось графітний сальник сидить, сам сальник сидить на валу повністю жорстко. Він рухається, ось цей весь сальник рухається з валом. А ось графіт, він треться, ось тут зараз зніму, якщо зміниться. Ось тут сидить іще кераміка. Кераміка в резині. Резинова прокладочка просто тримає кераміку. І ось графіт об кераміку дуже-дуже без ніяких зазорів треться. І так, звісно, що він без кераміку не стирається дуже швидко. І просто-напросто у нас оця графітка, вона лопнула вже від часу. Або від того, що сухий стояв, потім включали, потім знову сухий стояв, може пересохло чи ще щось. Ось замовив сальник і крильчаточку, зараз покажу. Ось тут діаметри можуть бути 2 діаметри, або 28, або 30. Мені продавець, постараюсь сайт, де замовляв, вставити десь відео буде, тому як дуже допомогли вони мені, швидко підібрали, підсказали, що мені треба, і він мені прислав, зараз покажу весь набор, що мені прислали. Ось
два сальничка отакі. Як бачимо, цей мій дуже буде плотненько сидіти. І ось цей, що мені додав, цей на 28, він тут шалтай-болтай, він би пропускав. Ось така ось сальник з графіточкою. Рівненька, чистенька. Зараз покажу ближче. І ось крильчатка, також конусом. Все якісне, маркероване. Ось така крильчаточка. Повністю схожа. І маркировка повністю збігається з моєю. Потім сальничок. Ось такий підпружинений, бачите? І ось ця кераміка. І ось зараз зберу повністю це. Все показувати, думаю, що не треба геть все, тому що це буде довго і нудно. Ось так ось посадили кераміку повністю і сальничок отак плотненько зажали на валу. І садимо крильчатку. І гаєчкою зверху зажимаємо. Так, ось поставив я крильчатку, зажав плотненько і трошечки закернив. На всякий випадок, не знаю, після ремонту може відкрутитись чи ні. Я зробив так, як знаю. Так, резиночку я напевно ще так зроблю. Тягуємо і трошечки, щоб вона сіла, не заламувала її, не заворачувала. Трошечки. Силіконом, ВДшечкою, чим у вас є, змащуйте. Щоб вона сіла краще. Не було ніяких проблем з нею. У мене оцей пластиковий дифузор всередині. Він в гарному стані, його не треба замінювати. То я його навіть не витягав. Ставимо зараз на місце, стягуємо і будемо йти перевіряти. Він в мене в колодці тягне воду десь з висоти 4,5-4,20. Це зараз. Літом буде близько 5 метрів, коли трошки засуха почнеться більше. Буде справлятися з роботою повністю. Його подача це 3 куба в час. Ну а тиск вже подивимось зараз. Стояв в нього до 2,5, а зараз під мою систему поливу буду дивитися, скільки мені буде вистачати. Там автоматика стоїть. По заводському вона десь на 2,5 виставлена, а зараз вже дивитись, куди мені її покрутити. Затягуємо по діагоналі. Устанавливается
У мене він знизу сіточка, обратний клапан в воді. І йде 25-та труба до поверхні, до автоматики, до насосу. І потім вже розкидується 1/2 дюйма. Вже як підключати показувати не буду, вже в роботі на часнику покажу, як вийшло, як працює. З вібраційним насосом це не зрівнянно, так як він працює безшумно. А в водолії насоси, так вони коштують взагалі по 10 тисяч. Но в них продуктивність більша. Так, ось він гарненько. І трошки можна дотягнути. Ось зібрав така сіточка, обратний клапан і з'єднання до 25-ї труби йде вниз в воду в колодязь, а далі буде вже вихід біля насосної станції, біля автоматики. Так, дивіться, установив вже двигун чи насос. Зараз накачано ось 1,2 атмосфери, отак він йде в колодязь туди. І от зараз підключу ось таку насадку тут з обратним клапаном. Одна йде гілка на город вже на полив, а інша ось отак зараз. Ось чуєте? Зараз включився. Бравенько так качає. Раз. І ось у нас 2,3. Ну, я коли наполив, то вмикаю 3 атмосфери. Так що замінюйте цей сальник і буде вам щастя. І мінус 4000 в ремонті на новий насос. Все. Всім слава Україні. До побачення.